Салют, people! З вами Human і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. А на сьогодні у мене для вас аж 4 новини. І перша це петиція щодо GOG, щоб перейти на українську мову. Повний провал гри Total War Warhammer, реліз гри Apex Legends Mobile та королівська битва, яку зробили безкоштовною. Го дивитися, я створив. Наші колеги з ресурсу GameDev.ua, вони створили петицію, щоб GOG, це, скажімо так, цифрова дистрибуція, дочірня компанія від CD Projekt Red, вони хоча б меню зробили українською мовою. Зачитувати я всю її не буду, але візьмемо лише основну та найголовнішу частину з петиції. Поляки з перших днів підтримують українців у цій боротьбі за свободу. Ваша компанія не є винятком, вона підтримує Україну фінансово та іншими діями. І також нещодавно відкрила спеціальна програма стажування для біженців, які приїхали до Польщі. Але так само як Польща, після виходу з Радянського Союзу, ми хочемо очистити нашу культуру від усіх нагадувань про ворожий режим. Тому саме цією петицією я та її підписанти просимо вас додати до свого ігрового магазину GOG та лаунчер ігор GOG Galaxy українською мовою для інтерфейсу. Тож ви, якщо хочете, щоб GOG працював також українською мовою, хоча б основне меню, можете долучитися до петиції. Звичайно, я залишаю активне посилання в описі під відео, тож, будь ласка. Хотів також подякувати своїм патронам, які підтримують мене на Patreon. Щиро вам вдячний, друзі. Ну, а якщо саме ти полюбляєш мою творчість або просто хочеш допомогти з поширенням та розвитком YouTube каналів українською мовою, то долучайся до Patreon, адже всі ці кошти у нас будуть направлені і на монтажерів, і на прев'ю-мейкерів, якщо вони будуть. Ну, у мене зараз 2 монтажера, можливо, питання третє. Причому це жінка з України з дитиною. Так, чом би і ні. Економіка повинна працювати. Ну і звичайно, чим дужча підтримка, тим краще контент. І частіше, і довше, і якісніше. Тож, якщо є бажання, вирушай до Patreon. Дякую. Ну, Total War Warhammer, третя частина, вона б могла бути кінцем, логічним кінцем трилогії. Але насправді це біль, сльози та багато чого поганого. Ігроки з самого релізу гри вони жалілися на величезну кількість помилок, недопрацювань, лагів, багів, сумнівні рішення в ігровому процесі, а також у самому балансі гри. При цьому проблеми не вирішуються. Користувацький рейтинг Total War Warhammer 3, він розмістився десь в районі плинтуса, а гра на сьогоднішній день втратила приблизно 95% користувачів від максимального показника, який був зафіксований 3 місяці тому після релізу проєкту. Тобто виходить так, що люди купили, пограли, і через квартал гра померла. І от вже у лютому пікове число одночасно граючих у Total War Warhammer, третя частина, перевищило 166,7 тисяч людей. У той час, як за останні дні цей індикатор склав всього 8,1 тисячу людей. Спочивай з миром, друже. Якщо ви прогавили, то Apex Legends Mobile, вона в принципі вже давненько відносно є де скачати та пограти. Звичайно, це відноситься і до iOS, і до Android. В принципі, гра вже давно працювала, проте вона була в такому бета-тестуванні. Причому обмеженому бета-тестуванні. Це була тільки Індія та Філіппіни. І вже потім згодом почали додавати інші регіони. З 7 травня Electronic Arts та Respawn Entertainment вони офіційно оголосили вихід Apex Legends Mobile. На Android та iOS, звичайно. Якщо у вас оформлена попередня реєстрація, то Apex Legends Mobile він завантажиться автоматично. Ну, з Play Store або App Store. Потім, після встановлення, потрібно буде пройти досить довге навчання, після чого гравець потрапить на карту першого сезону під назвою «Кінець світу» – World's End. До речі, для мобільних пристав є ексклюзивний контент. Це так звана історія Fate, яку треба буде розблокувати. Елементами управління на екрані гра дуже нагадує надзвичайно популярну франшизу Call of Duty Mobile. Проте схема управління може бути змінена гравцем. Ну, для більшого комфорту. Звичайно, тут буде доступний і автолут. І я це люблю, бо коли ми з дружиною грали Call of Duty Mobile, то автолут це був топ. Особливо, коли ти граєш королевські ігри. Щодо системних вимог, то ось вам мінімалки для андроїдів. Snapdragon 435, 2 ГБ OZUM та 4 ГБ вільної пам'яті. Операційна система Android 6.0 або вище, OpenGL 3.1 або вище. А щодо яблук, то мінімальні вимоги це iPhone 6s або вище, операційна система версія 11 або вище, процесор A9, 4 ГБ вільного місця та 2 ГБ OZU. Але, на жаль, зараз в Україні гру скачати не вийде, тому вам доведеться використовувати чи VPN, чи реєструвати новий аккаунт через соціальну мережу, через Google Mail.
на іншу країну, на інший регіон. Проте, хоча б так. У 2020 році вийшла гра, яка стала хітом як у Steam, так і у PlayStation. Так, друзі, це кросплатформена гра Ultimate Knockout, і вона буде доступна безкоштовно. Проходження смуги перешкод у компанії незграбних чоловіків, стане доступним одразу на кількох консолях. А власники ПК матимуть версію від Epic Games, яка придбала розробника Mediatonic. Тепер же видавець заявляє, що 21 червня Fall Guys Ultimate Knockout буде доступна безкоштовно на Nintendo Switch, Xbox та PS5. При цьому отримавши цілу низку оновлень, у тому числі редактор рівнів. А додатково передплатники Xbox Game Pass отримують безкоштовні скини. А користувачі, що вже купили гру, отримують набір Legacy Pack, що включає 3 костюми, титул, іменну табличку і доступ до преміального сезонного абонементу. І Epic Games вже відкрила офіційну реєстрацію на ПК. І ті, хто це все зробить, вона отримає, скажімо так, додаткові якісь преференції. Їх видаватимуть за кожні 500 тисяч нових користувачів. І найбільші винагороди будуть тоді, коли все це перепригне з користувацького ладу, я маю на увазі об'єму користувачів, більш ніж 2,5 мільйони. Що стосується Steam-версії, може хтось купував в свій час, то гра у вас там залишається, проте Epic Store, вона не наполягає, але рекомендує переходити до них. Звичайно, все це робиться для популяризації гри, і саме тому розробники вважають, що якщо зробити її доступною, безкоштовною, то онлайн буде вищим. І це дуже важливо, бо в свій пік ця гра сягала онлайну 172 тисячі людей, які грали, в моменті, скажімо так. Зараз це всього 7 тисяч. А наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Дуже дякую за вашу увагу, дуже дякую за вашу підтримку в будь-якому вигляді, а особливо на Patreon. А з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.